Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. Обласна державна адміністрація судиться з облрадою через зміни до бюджету, що вирішили на першому засіданні. Понад 16 тисяч онкохворих можуть залишитися без променевої терапії. Єдиний в області опромінювач треба зарядити, а грошей на це немає. У Тернополі чоловіка, який їхав на моноколесі, переїхала маршрутка. Окрім цього, в області ще дві смертельних аварії. Тернопільська облдержадміністрація судиться з обласною радою через зміни до бюджету області. Поки триває судовий процес, гроші, які виділила обласна рада на школи, зарплати медикам і ремонт лікарень, не можуть використати. Перше засідання у цій справі сьогодні не відбулося. Чому його перенесли, знає Богдана Сарабун. До суду прийшов головний спеціаліст юридичного відділу апарату облдержадміністрації Сергій Калиняк, головний спеціаліст юрисконсульт департаменту фінансів облдержадміністрації Михайло Євчук та заступник директора департаменту фінансів Володимир Чепіль. Від обласної ради на засідання прийшли голова Віктор Овчарук, депутати трьох фракцій та начальниця відділу правового забезпечення Ганна Кузьма. Суддя окружного суду Ольга Чепенюк попросила представників трьох сторін подати необхідні для справи документи. Встановлюючи учасників справи та перевіряючи повноваження представників, суд встановив, що належні повноваження на даний час підтверджені лише одним учасником, представником відповідача Тернопільською обласною радою. Відтак, суд не має на даний час за поданими учасниками справи представником Тернопільської обласної державної адміністрації, представником третьої особи департаменту, представників третьої особи департаменту фінансів Тернопільської обласної державної адміністрації не може допустити вас до участі у справі, так як повноваження належним чином не підтверджені на даний час. У зв'язку з такими обставинами суд відкладає підготовче засідання у даній справі. Коментувати позов облдержадміністрації на обласну раду представники обласної адміністрації та департаменту фінансів відмовилися. Голова обласної ради Віктор Овчарук розповів, що облдержадміністрація просить суду визнати протиправним та скасувати рішення обласної ради про зміни до бюджету на 2020 рік, які депутати прийняли 11 серпня цього року. За словами Віктора Овчарука, поки триватиме суд, обласна рада не зможе розпоряджатися грошима, які були розподілені цим рішенням. Виділено 1 мільйон гривень на лікування та харчування учасників антитерористичної операції. Є у нас заклад «Будинок Малятка», який на сьогоднішній день діти, позбавлені батьківського піклування, знаходяться. І на сьогоднішній день виділені кошти для також їхнього забезпечення, харчування і утримання. Заблоковано також кошти на заробітні плати психоневрологічна Буданівська лікарня. Там потрібно для них 4 мільйони. Ми рішенням сесії змін до бюджету прийняли, виділили їх 2 мільйони. У нас є обласний перинатальний центр, де ми виділили 2 мільйони на створення умов для дітей новонароджених на другий етап реабілітації. За словами заступника директора департаменту фінансів облдержадміністрації Михайла Євчука, директор департаменту Степан Скибеляк зараз на самоізоляції, тому поспілкуватися з ним не вдасться. Незбалансованість обласного бюджету Степан Скибеляк коментував на сесії обласної ради 11 серпня. Майже 3 мільйони не було враховано в цьому рішенні, яке було опубліковане на доплату працівникам по ковіду, по боротьбі з ковідом. Значить, 18 мільйонів, більше 18 мільйонів – це трансферти з місцевих бюджетів, які передаються обласному бюджету на співфінансування об'єктів будівництва, харчоблоків, шкільних автобусів і тому подібне. І третій момент – 1 920 000 на заробітну плату в ТІЗІО пульмонологічному центру. Також тоді голова облдержадміністрації Володимир Труш розповів, чому оскаржує в суді рішення про зміни до бюджету. Ці зміни виконати було неможливо, тому що є висновок департаменту фінансів, також зараз матеріали знаходяться в Міністерстві фінансів, і є грубі порушення, тобто збалансованості цих змін до бюджету. Нагадаю, зараз Володимир Труш перебуває на лікуванні в університетській лікарні. У нього підтверджений ковід. Наступне судове засідання в цій справі має відбутися 6 жовтня. Воно буде підготовчим. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, 11 серпня на сесії обласної ради депутати проголосували за зміни до бюджету області. За проголосували 33 депутати із 39 присутніх. Рішення обговорювали понад 2 години. Причина суперечок була у тому, що департамент фінансів облдержадміністрації запропонував один проєкт, а бюджетна комісія облради – інший, повідомив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. На Тернопільщині понад 16 тисяч онкохворих можуть залишитися без променевої терапії. В області тільки один апарат, який може провести цю процедуру. Термін експлуатації приладу вийшов 2 роки тому. Його продовжили до цього часу, але апарат зараз працює слабше, повідомив медичний директор обласного онкодиспансеру Володимир Недошитко. За його словами, нових пацієнтів на терапію вже не беруть, а якщо восени джерело опромінення не замінять, опромінювач вийде з ладу. Це черга перед кабінетом, де проводять променеву терапію. На Тернопільщині цю процедуру роблять тільки в обласному онкодиспансері. Алла Гуцкалюк прийшла заради свого чоловіка. Каже, він онкохворий, у важкому стані. Невдовзі йому зроблять операцію, а після цього потрібен курс променевої терапії. Ми боремося вже за життя від цієї страшної хвороби 6 років. Першу операцію ми провели в цій лікарні в 2014 році. Богу дякувати, успішно було. Пройшов 5 курсів хіміотерапії. Перед операцією було опромінення. І 2 роки були хороші результати. Він спокійно працював, все було добре. Потім, скажімо так, був начебто рецидив. І знову була операція. Це вже у нас 4-та операція. І мабуть, що потрібно буде далі після цієї операції опромінення. Провести променеву терапію її чоловікові не зможуть, повідомляє медичний директор онкодиспансеру Володимир Недошитко. Зараз її надають тільки тим, хто вже почав курс. Іншим пацієнтам, каже, мусять відмовляти. Кобальтовий опромінювач, який проводить терапію, потребує перезарядки, а грошей на це немає. Кожних 5 років заклад потребує перезарядки. Процедура по коштовності надзвичайно дорога, тому що має свої особливості як по заряду, скажімо, і плюс сервісному обслуговуванні. Допускається нормами, регламентованими організаціями, які наглядають в цій сфері, подовження дії джерела, при виникненні, скажімо, там, неможливості закупівлі, скажімо. На термін, який нам на зараз озвучений, 7 років – це є граничний термін, скажімо, джерело має бути замінене. І от куди нам звертатися? В час пандемії всі міста приймають тільки за реєстрацію. І Львів, і Рівне. Можливо, прийняв би нас Київ, але біда в тому, що йому важко переносити дорогу, і практично це нереально після цієї операції його перевозити. Ось цей апарат – кобальтовий опромінювач Терабальт-100. Єдиний в області для проведення дистанційної гамотерапії, каже завідувачка відділення радіології онкодиспансеру Оксана Олексій. Апарат передав благодійний фонд у 2013 році. Різні курси. Кобальт 60, поміщений в цю головку, має розмір приблизно сірникової коробки. Але це радіоактивний елемент, який постійно розпадається. Це не рентгенівське опромінення, що виключив апарат, і опромінення немає. І період піврозпаду в кобальта – 5 років. Тобто, в зв'язку з тим, подовжуючи час опромінення людей. Якщо дати треба дозу, наприклад, 2 грея, і в 2013-2014 році цю дозу ми давали за хвилину-півтора, так? То зараз ми даємо їм її за 4-5 хвилин, а якщо більша доза, відповідно, більший час опромінення. Апарат використовують для лікування 65-70% онкохворих області. За рік це майже 1700 осіб, розповідає Оксана Олексій. Ми працюємо в 3 зміни практично, з 7-ї ранку до 11-ї вечора. Так, вже ставимо хворих на чергу. Нових хворих зараз не беремо, доопромінюємо тих, які розпочали лікування. І якщо не буде проведена перезарядка, то ядерним комітетом радіаційної безпеки України і Службою безпеки України буде проведено інспекцію і апарат буде, ми мушені будемо закритись.
За словами Володимира Недошитка, щоб замінити джерело випромінювання, потрібно 9,5 мільйонів гривень. Каже, медзаклад повідомив обласну раду та облдержадміністрацію, що апарат потрібно перезарядити в 2018 році. Обласна рада на перезарядку опромінювача виділила 4 мільйони гривень, повідомив голова облради Віктор Овчарук. За його словами, повної суми 9,5 мільйонів в бюджеті області зараз немає. Тому домовилися з фірмою, яка буде перезаряджати апарат, про оплату частинами. І ми вже в минулому році цю проблему планували. І ці кошти, які в 2019 році залишилися нерозподіленими, перейшли у 2020 рік, ми з них планували якраз забезпечити перезарядку цього апарату Терабалт-100. В зв'язку з тим, що епідемія COVID-19 внесла десь свої корективи, ці кошти ми не розподіляли, не знали, яка буде ситуація з пандемією, і ми їх притримали до майже півроку. Вони були в бюджеті, і вже настала така критична ситуація, що треба перезаряджати. І Тропською обласною радою 6 липня при змінах до бюджетів було внесено пропозицію щодо виділення 4 мільйонів гривень. Цих грошей в управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації не отримали, каже заступниця начальника управління Лідія Чайковська. Як тільки кошти поступлять на рахунки управління охорони здоров'я, вони зразу ж будуть спрямовані в онкологічний диспансер. За словами Віктора Овчарука, гроші затримує департамент фінансів облдержадміністрації. Обласна адміністрація має дати вказівку чи розпорядження надати департаменту фінансів для того, щоб виконали бюджет, який прийнятий Тропською обласною радою депутатським корпусом. Тому що по-інакшому ці кошти не можуть бути перераховані на рахунки онкологічного диспансеру, і щоб він міг розрахуватися за поновлення джерела опромінювання Терабалту-100. Заступник директора департаменту фінансів облдержадміністрації Богдан Пателюх коментувати цю ситуацію відмовився. В Тернопільській області на диспансерному обліку перебувають 25 тисяч онкохворих. Щороку ця цифра зростає приблизно на 5 тисяч, повідомила Лідія Чайковська. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Із 7 вересня і впродовж 7 тижнів у виборчому марафоні місцеві Суспільне розповідатиме історії з усієї країни про проблеми, якими насправді живуть люди в регіонах і як їх можна вирішувати на місцевому рівні, не чекаючи великих політичних рішень. Перший тиждень марафону, який розпочався 7 вересня, присвячено медицині. Подивитися про те, як живуть люди в регіонах України, можна у вечірніх випусках новин UA1, новинних радіоефірах, ефірах регіональних філій, соцмережах, на сайті, а також в ефірах оновленої Суспільної студії і програми «Ранок на Суспільному». Перевірити представників тристоронньої контактної групи Леоніда Кравчука та Вітольда Фокіна – таке звернення передали сьогодні представники Нацкорпусу до Тернопільського обласного управління Служби безпеки України. За словами представника Нацкорпусу Романа Нечведюка, вони не хочуть, щоб тристороння контактна група співпрацювала з бойовиками, зокрема, щоб спільно з представниками окупованих територій перевіряли дотримання режиму тиші на позиції українських бійців у селищі Шуми на Донеччині. Ви собі можете уявити ситуацію, коли бойовики, які ще вчора розстрілювали українських військових, сьогодні спільно з нами будуть перевіряти, як ми дотримуємося перемир'я. Ми категорично з цим не згодні. Ми написали ось таке звернення про те, що ці люди, а саме представники тристоронної контактної групи, мають понести покарання, мають понести відповідальність за свої слова і дії. Адже нещодавно пан Фокін заявив про те, що потрібно провести амністію бойовиків і визнати окупацію тих територій. Тобто ці слова тягнуть на державну зраду. Інспектувати позиції армійців поблизу селища Шуми на Донеччині мали нині о 14:00, але спільної інспекції сьогодні не буде, її тимчасово відклали. Про це йдеться на офіційному сайті Офісу Президента. Нагадаю, разом оглянути українські позиції мали б українська сторона, ОБСЄ та представники бойовиків, які домовилися тристороння контактна група напередодні, повідомили в Офісі Президента, але бойовики, окрім позицій біля Шумів, хотіли оглянути ще декілька позицій, розповів Суспільному голова української делегації
у тристоронній контактній групі Леонід Кравчук. Крім шуму, ще додаткові точки інспектувати, які не обговорювалися, підписати протокол на місці, який там не можна, його загалом і мова не йшлася про протоколи. Засідання тристоронньої контактної групи вчора скликали через загострення ситуації на Донбасі. Зокрема, 6 вересня, попри режим тиші, бойовики відкрили вогонь біля Причепилівки на Луганщині, Красногорівки та Шумів на Донеччині. Загинув український боєць. На фронті відночі 10 вересня ворожих обстрілів не зафіксували. Ситуацію у районі проведення операції Об'єднаних сил контролюють українські захисники. Про це повідомила речниця командування Об'єднаних сил Ярослава Зоріна. Не порушували режим тиші, про який тристороння контактна група домовилася 22 липня, бойовики і вчора. У Тернополі чоловіка, який їхав на моноколесі, переїхала маршрутка. Він помер від отриманих травм по дорозі до медзакладу. Про це розповіла поліцейська обласного управління патрульної поліції Мар'яна Козюк. За її словами, це сталося о 9:15 на проспекті Степана Бандери. Нам на службовий планшет надійшло повідомлення про те, що по вулиці Бандери, 27, трапилось ДТП з автомобілем. Прибувши на місце події, було виявлено, що швидка медична допомога вже госпіталізовувала потерпілого. Під час спілкування із свідками події та водієм вдалося з'ясувати, що водій транспортного маршрутного засобу здійснив наїзд на невідому особу, яка рухалась по автодорозі. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, водію маршрутки зробили експертизу на вміст алкоголю в крові. Результати тесту повідомлять завтра. Аварію наразі внесли у єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть. За це можуть ув'язнити від 3 до 8 років. За словами Сергія Крети, сьогодні в області сталося ще дві смертельних автомобільних аварії. Близько 8 ранку неподалік села Ліски на Збара загинув 58-річний чоловік. Сергій Крата каже, водій перевозив дошки, не впорався із керуванням і з'їхав у кювет. За версією слідчих, коли авто падало з дороги, кабіна водія відірвалася від причепа. Від отриманих травм чоловік загинув до приїзду швидкої. І у Чортківському районі в аварії загинув 47-річний водій автомобіля Volkswagen Transporter. За версією слідчих, каже Сергій Крета, близько першої ночі у селі Мухавка водій розвертався, виїхав за межі проїзної частини, злетів у 10-метрове урвище і перекинувся у струмок. Пасажирів у вантажівці не було. Ці аварії також внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть». Четверо жителів Тернопільщини, у яких був підтверджений коронавірус, померли через ускладнення, розповіла епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, летальні випадки серед хворих на коронавірус за останні 2 тижні реєструють щодня. Люди, які померли цієї доби, мали супутні захворювання, каже Світлана Маціпура. Це у нас всі дорослі. Чоловік 68 років та жінка 66 років, місто Тернопіль, супутні серцево-судинні захворювання. Чоловік 66 років, Гусятинський район, онкологія супутня. Жінка 72 років, місто Бучач, хронічні захворювання органів дихання. Реєструється захворювання на кожній адмінтериторії. Якщо взяти інтенсивний показник за останні 2 тижні, 271 і 9 випадків на 100 тисяч. Він поки що наростає. За добу на Тернопільщині коронавірус підтвердили у 245 людей. Стільки ж було і вчора, каже Світлана Маціпура. За її словами, найбільше людей захворіли у Тернополі – 70 осіб, решта випадків – у 17 районах області. Найменше за добу у Підволочиському і Лановецькому районах. Там захворіли по одній людині. Видужали в області 93 людини. Це дані за добу і на 7 таких випадків більше, ніж учора. Загалом від початку пандемії у 8055 жителів Тернопільщини підтвердили COVID-19, з них 3724 вже видужали, 96 померли через ускладнення, каже Світлана Маціпура. 563 людини на 19 годину змінили місце голосування на місцевих виборах у Тернополі. З них 415 зробили це через електронний кабінет виборця Державного реєстру виборців. Про це розповіла начальниця Тернопільського відділу ведення Державного реєстру виборців Ірина Бурда. За її словами, це дані від початку липня. Сьогодні останній день, щоб змінити місце голосування.
Ми єдине, що просили і рекомендували звертатися з електронною заявою. Велике дякую тим виборцям, які почули нас і звернулися з електронною заявою. Це набагато менше ризиків у зв'язку з тим, що в країні і в області карантин. Минулого року на вибори президента і народних депутатів було близько 1700 виборців на кожні вибори. Ну, тобто в декілька разів менше. За словами Ірини Бурди, виборців у Тернополі – 184 тисячі, в області – 819 тисяч 594. Місце голосування з початку липня в області змінили 657 людей, розповіла виборча омбудсменка громадянської мережі «Опора» Ольга Мазаєва. Нагадаю, місцеві вибори відбудуться 25 жовтня. На Тернопільщині обиратимуть голів 55 об'єднаних громад і депутатів до трьох районних і Тернопільської обласної рад. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Побачимося з вами тут завтра.